шоу Come Together Crash Test на Радіо Рокс. Доброго ранку, це Come Together, 7 година і 43 хвилини. І, звісно ж, ми сьогодні що робимо, Назарчик? Вітаємо Сергія Васильовича Кузіна з днем народження! Хулі-хулі-хулігани покоряють міри. Зараз ще трошки, ну ти ж хотів текст послушати. Океани сверлять водні. Спасибі, на цьому ти співати закінчуєш, тому що співати тепер будемо тобі ми. Сьогодні вперше за 12 років нашого існування Вероніка Пацько не прийшла до нас в гості, а прийшла для того, щоб нарешті заспівати тобі прямо в прямому ефірі. Супер, от, мене даже виганяли, щоб я не підвідел главне. Репетирувати нужно, всі зайняті люди, репетируємо прямо на ходу, на колесах. Готов? Да. Секундочку, микрофон отдавай. Отдавай микрофон. Так, ну що? Мелодию все знают. В городе Потсдам был холодный май, но новость светлая осветила край. Родился мальчик на свет, назвали Сергей. Вот уж он вырос, скажем скорей. С днем рождения, Кузин! Наконец-то взрослый! С днем рождения, Кузин! Вырос и покинул край родной, за океан уехал, стал он там звездой. Потом вернулся вновь, привез нам рок, и за это мы ему опять споем. С днем рождения, Кузин, вырос наш Сережа. С днем рождения, Кузин, вырос наш Сережа. Чтоб был нам здоровым много лет, своей красотой освещая свет. Задор достаток кругом, довольство сном. Лонли в Кузин, лонли рок-н-ролл. С днем рождения, Кузин, задувай же свечи. С днем рождения, Кузин, наконец-то взрослый. І сьогодні, перше, наші слухачі відразу відгадали пісню. Це пісняри, так, да, да, звісно. Це по-перше. Вероніка, спасибо огромне. По-друге, ти сьогодні отримуєш шкарпетки і чашку в подарунок. Як ти пам'ятаєш, скоро її принесуть, а може і ні. Тут же, як пойде, ти ж знаєш, в якому колективі ти працюєш. З днем народження, тебе ще раз вітаємо. Спасибо але большое. Але це ще не все. Зустрінемося на початку наступної години. Окей. Краш-тест. Ранкове шоу. Come Together. На Радіо Рокс.